Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. У цьому випуску дивіться про таке. У Тернополі після понад двомісячної перерви поновили роботу дитячі садки. Як працюють після карантину? Сьогодні вперше після карантину поновила рух електричка Тернопіль-Заліщики. На міжрайонні маршрути виїхали водії обидвох тернопільських автостанцій. Руслан та Марина Гуменюки, у яких п'ятеро дітей, відкрили на Тернопільщині дитячий будинок. До Дня захисту дітей із ними спілкувалися кореспонденти Суспільного. Сьогодні у Тернополі після понад двомісячної перерви поновили роботу дитячі садки. Запрацювали 35 із 38 дошкільних закладів, 3 дитсадка, номер 13, 24 і 15, ремонтуватимуть до 15 червня. Про це нам повідомила начальниця обласного відділу освіти Ольга Похиляк. Перед поновленням роботи садків вихователі та няні пройшли обов'язкове тестування на COVID-19, а також медогляд. Як працюють дошкільні заклади після карантину, Марія Котенко розповість. Тернополянка Лілія Ратушняк о 8-й годині веде 5-річного Марка у тернопільський дитячий садок номер 22 на вулиці Богдана Лепкого. Мушу, бо нема виходу, я сама одинока мама, мені нема де лишитися. Батьками з вихователями все по вайбері були проінформовані. Довідка в нас є, все як має бути, ми здоровенькі, контактів не були. Перед входом у дитячий садок медичні довідки перевіряють, дезінфікують руки вихованцям та батькам, вимірюють температуру. Скринінг проводитимуть кілька разів на день. Все записують у бланки. Для цього облаштували 3 ранкові пункти медичного огляду. В дитячу групу батьків не пускають. Дітей зустрічає вихователька. По передньому опитуванню має бути 9 діток. Обов'язкові умови – це є маска, батьки приводять дітей у масці. Кожних 4 години ми обов'язково міряємо дітям температуру. Кожних 2 години помічник вихователя протирає дезасобами всі поверхні. Після того, як помічник вихователя протерла всі поверхні, провітрюємо обов'язково хвилин 15 наше приміщення. Якщо погода дозволяє, то ми після ранкового прийому поснідали, провели заняття і виходимо на вулицю. Це середня група номер 1. Перед сніданком вихованці миють руки. Відтепер користуватимуться тільки паперовими рушниками та рідким милом. Дистанція між дітьми у групі має бути 1,5 метри, розповідає вихователька Ольга Кучма. Вона показує, на якій відстані будуть діти спати. Ті ліжка, які постелені білизною, діти на них лягають спати, а ті, що покривалами, вони вільні. І таким чином ми зберігаємо дистанцію під час сну. Щодо ігрової зони, також старалися розбити ігрові зони так, щоб діти зберігали дистанцію між собою. Оскільки килимок заборонено, ми замінили їх на такі резинові килимки-пазли, які також знаходяться на дистанції. Щодо наших харчоблоку. Також, як бачите, за кожною партою сидить одна дитина. За словами виховательки Ольги Кучми, в групах користуються тільки тими іграшками, які можна мити і дезінфікувати. М'які іграшки прибрали. У дитячому садку діє 13 груп. Сьогодні із 350 вихованців прийшли більше 100 дітей, каже завідувачка тернопільського дитячого садка номер 22. Не перевищуючи 10 дітей, то батьки нам пішли на зустріч з розумінням, тому що є можливість ще трошечки притримати дітей. Десь засоби, всі засоби індивідуального захисту управління освіти і науки міста Тернополя нам доставило. Ми маємо повністю, ми забезпечена кожна група, зокрема, на батьківську плату взагалі це ніяк не вплине. Батьки оплачують, як і раніше, тільки за харчування. Як розповіла начальниця міського відділу освіти Ольга Похиляк, дитячі садки Тернополя сьогодні відвідали 2115 дітей. Решту батьки приведуть за 2 тижні. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Нагадаю, 12 березня на позачерговому засіданні виконкому і комісії із надзвичайних ситуацій в Тернопільській міській раді прийняли рішення припинити навчальний процес у школах обласного центру, а також відвідування садочків, розповіла Ольга Похиляк. В Тернопільській області відкрилися 7 дитячих садків, у Бережанах і Чорткові більшість дитячих садків області поновлять роботу з 22 червня, повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, на Тернопільщині є 600 дошкільних навчальних закладів, у яких виховують більше 30 тисяч дітей. У зв'язку з епідеміологічною ситуацією і саме з послабленням карантину у Тернопільській області відкрилися дошкільні навчальні заклади у місті Тернополі, у місті Чорткові та місті Бережанах. Хочу зазначити, що разом з тим не усі дошкільні садки відкрилися у місті Бережани, з 4 3 відкрилося у місті Чорткові, усі 4 дошкільних заклади розпочали свою діяльність. Хочу зазначити і той момент, що більша частина керівників місцевих органів влади розглядає відкриття дошкільних закладів саме з 22 червня або із 1 липня. Але також будуть і у нас райони, де із 1 липня не розпочнуть свою діяльність дошкільні садки. Швидше за все, це буде Кременецький район та Шумський район, де на сьогоднішній час є несприятлива епідеміологічна ситуація. Від сьогодні в Тернополі частково поновили рух приміських потягів. Вперше після карантину на рейс виїхала електричка «Тернопіль-Заліщики». Вона відправилася о 18:19 із залізничного вокзалу. За словами чергової з надання довідок вокзалу Надії Шевчук, всього запустять 5 приміських електричок. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Полянин Олег Молінський прийшов дізнатися, коли буде приміська електричка до Волочиська. Часткове відновлення приміського сполучення до Підволочиська буде сьогодні о 20:35. А рано не буде? Ні, часткове відновлення, тільки вечірній рейс. Та я думаю, поїду хоч на дачу подивлюся, як там що. Казали з першого числа, прийшов, а нема. Тернополянка Оксана Борщук чекає на електричку «Тернопіль-Заліщики», їде на дачу. Після карантину дали тільки один поїзд, цей, що 18-19 хвилин. А нам він не дуже зручний, бо треба ночувати. З 1 червня рух приміських потягів із залізничного вокзалу Тернопіль відновили частково, повідомила чергова з надання довідок Надія Шевчук. Також з нашої станції ще є дизель поїзда до станції Іванівці, який відправиться о 20:45 до станції Підвисоке, Тернопіль-Підвисоке, який відправиться о 21:10. Дві електрички курсують, одна буде курсувати до станції Зборів, Тернопіль-Зборів, яка відправиться о 20:43, і Тернопіль-Підволочиськ відправиться о 20:35. За словами Надії Шевчук, приміська каса відновила роботу сьогодні о 14 годині. А от залізнична каса, у якій можна придбати квитки на потяги далеко, сполучення працює з 27 травня. Тернополянин Микола Мадай запитує у касирки Оксани Свистун, коли буде потяг до Бердянська. На Бердянськ що там буде на літо? Ви хочете звідки? З Тернополя. Тернополя немає на даний момент продажі новели. З Києва є. Тільки треба на Київ їхати, так? Ну, поки так. Ну, ще немає інформації про додаткові потяги. Про додаткові потяги. А, ясно. На пізніше може бути. Десь до кінця місяця, так? Так. Треба їхати до Києва, з Києва можна виїхати. Прямого нема. Якщо пасажир бажає купити квиточок, ми можемо продати тільки з Києва. З Києва ведена продажа Запоріжжя, Константинівка, з Тернополя на даний момент на жоден поїзд, нас продажі немає, жодного квиточка ми ще не продали. Начальник обласного управління регіонального розвитку інфраструктури та транспортного господарства Олег Продан розповів, як під час карантину мають перевозити пасажирів. Обов'язково повинен бути температурний скринінг, обов'язково масковий режим і теж кількість сидячих місць, пасажирів по кількості сидячих місць. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. З 1 червня «Укрзалізниця» відновила рух приміських електричок у 10 областях, які прийняли рішення про послаблення карантину. Тернопільська область – одна із них, повідомив виконувач обов'язків голови правління «Укрзалізниці» Іван Юрик.
На Тернопільщині також поновили роботу міжрайонні маршрути, запрацювали обидві автостанції Тернополя. Про це нам повідомив начальник обласного управління регіонального розвитку Олег Продан. За його словами, на першій автостанції, що на Живова, водії виїхали на 203 маршрути, на другій, що на Білогірській, на 90 маршрутів. Олег Продан каже, водії їздять до всіх районів, окрім Кременецького і Шумського, де карантин ще не послабили. Загалом за сьогодні водії автостанції номер 2 виїжджали на 220 рейсів. Про це розповів начальник цієї станції Олег Швайкевич. Чи були заповнені автобуси автостанції номер 2? Дивіться у сюжеті. Це автостанція номер 2, що по вулиці Білогірській. Тут сьогодні автобуси їздять з 5:30 до 19:00 години. Наша автостанція обслуговує прилеглі до Тернополя райони. Це Збараж, Бережани, Підгайці, Теребовля, Козова, Підволочиськ, Іланівці, Кременецький і Шумський райони продовжують перебувати на карантині. Після чергового послаблення карантинних міроприємств запрацювали всі маршрути, які ми обслуговуємо. На даний час пасажирів дуже мало. Чергова автостанції Надія Салюк при вході вимірює температуру пасажирам. З 6 години ранку міряємо температуру. Пройшло вже 90 чоловік. Провіряємо, щоб всі пасажири заходили в масках. Була якась температура? Температури не було в нікого. Пасажирка Люба купує квиток до села Золота Слобода Козівського району. Жінка розповіла, що їде додому. Її автобус об 11:50. Вже дитина стояла, як було швидше. Нині на автостанції з 4 кас працює 2. На 10 годину продано 105 квиточків. Два касири продали 105 квиточків. До карантину 4 каси продавали 400 квиточків. Разом з карантином не всі люди знають, що напрямки відкриті. На другій платформі стоїть автобус «Тернопіль-Богатківці». Він відправляється о 10 годині. У мене є антисептики, на всім руки даю, щоб мазали, бо хто його знає, є і через гроші може передаватися, і через усе. Зараз приїжджаю в Багатківці, людей не пускаю, протираю влажну тряпку. І... У салоні 3 пасажири, серед них Михайло Лупак. Чоловік розповів, що їде у село Ішків Козівського району. Не пускаю, треба температуру мірити, маска. А так все більше, нічого. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Точну кількість пасажирів, які сьогодні їздили з Тернопільської автостанції номер 2, повідомлять завтра вранці, каже начальник цієї станції Олег Швайкевич. Нагадаю, 25 травня відновили автобусні перевезення у межах районів області, розповів начальник обласного управління регіонального розвитку Олег Продан. Загалом, за його словами, в Тернополі є 303 міжрайонних маршрути, 41 ще не відновилися до Кременецького і Шумського районів. І майже 78% жителів області, які хворіли на COVID-19, уже одужали. Це 912 осіб, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, за добу в області виявили 7 нових випадків коронавірусної інфекції. Захворіли люди у Тернополі та Тернопільському районі. 7 випадків лабораторно підтверджених розподіляються за територіями таким чином. Місто Тернопіль – 6 випадків, в тому числі 5 медичних працівників в одному з закладів обласного підпорядкування. І в Тернопільському районі один випадок – це одна дитина. Інтенсивний показник захворюваності на 100 тисяч в Тернопільській області складає 112,8 випадки на 100 тисяч населення, при середньоукраїнському 54,3. За територіями найбільш враженими за інтенсивними показниками залишаються Монастириський, Кременецький та Шумський райони. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1176 осіб, із них 1093 дорослі, 83 діти, каже епідеміолог. За добу працівники обласного лабораторного центру методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 132 осіб. Від початку пандемії вони зробили 13 043 лабораторних дослідження. Померли через ускладнення від коронавірусної інфекції 26 людей, повідомив Володимир Паничев. На сьогодні статистика по районах виглядає так.
Найбільше випадків COVID-19 зафіксували у Кременецькому районі – 397, 240 людей там вже одужали. На другому місці – Монастириський район – 194 випадки і на третьому – Шумський – 142 випадки. Найменше випадків COVID-19 було зареєстровано у Бережанському та Зборівському районах – по троє людей. На сьогодні усі вони здорові, каже Володимир Паничев. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 340 людей. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні у нас 24 012 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 9690 пацієнтів вже одужали, померло 718 людей. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили у кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 3377 випадків. Далі йде місто Київ – 3043 і Рівненська область – 1770. Тернопільщина сьогодні на восьмому місці. У нас 1176 випадків. Найменше у Луганській області – 47 випадків. Це дані з підконтрольної Україні території. Руслан та Марина Гуменюки на Тернопільщині створили дитячий будинок сімейного типу. У подружжя п'ятеро дітей, четверо із них всиновлені. Зараз всиновлюють ще трьох, тому держава надала їм будинок у Великій Березовиці Тернопільського району. Новий будинок сім'я Гуменюків показала нашим кореспондентам. Це Руслан Гуменюк і його прийомні сини. Вони грають у футбол на подвір'ї біля нового двоповерхового будинку. Цей будинок для родини придбала держава за понад 3 мільйони гривень. Він такий гарний. В ньому можна сховатись багато місця. Олександру 8 років. Каже, в сім'ї Гуменюків живе 2 роки. Його забрали з інтернату в Києві. Я б хотів отримати сім'ю і отримав. І радий. Руслан Гуменюк показує майбутню дитячу кімнату. Каже, в цей будинок сім'я переїжджає з села Бережанка Лановецького району. Ми поїхали в село, купили там хатку таку невеличку. І купили кози, потім у нас стала вже ферма велика, але потім, коли вже добирали дітей, чим більше було дітей, то просто вже не було можливості займатися фермою. І оце от ми рішилися на ДБСТ, на дитячий будинок, бо постійно хата розширялася. Хата була 60 квадратів, відтоді вона стала там десь майже 150, і ми поняли, що нам все одно цього мало. Через то ми рішилися сюди. Це моя кімната, але я ще речі. Привіз, вони ще в старому будинку. Ну, в тому старому будинку там можна десь виходити, бо то село. Але тут не можна десь, ну, типу, гляд десь ходити. Ну, в тому і в тому ліпше. Тут є мінуси, і там є мінуси. Володимиру Самсону 15. Його всиновили 7 років тому з тернопільського дитячого будинку. В сім'ї, типу, лучше зараз. А в дитячому будинку, як там не було, ну, типу, друзів. Марина Гуменюк розповіла, як виховує 5 дітей. Спочатку складно, але потім ми вже вивчаємо кожну дитину, її потреби, яка вона, кожен особистість, кожен має свій підхід, кожен хоче чогось свого. Вивчаємо, потім вже живемо в такому режимі. Режим кожен раз міняється в нас. Спочатку у нас був Володя, змінилося все, появилась Маруся, знов змінилося все, появилися хлопці, знов у нас все помінялось, скоро у нас знов все поміняється. Хочеться щось добре залишити в цьому житті, якийсь слід, не просто прожити це життя, а насправді, щоб можна було ті діти, які залишаться, щоб згадали, що були такі люди, які справді були в нашому житті і допомогли нам змінити наше життя і майбутнє. Руслан Гуменюк каже, усиновити дітей вирішив, бо сам був сиротою. У мене була мама, батько в мене помер дуже рано, мені було 3,5. І мама десь постійно була, ну, чимось зайнята, вона мусила працювати, мусила. Тоді не було за часів Союзу якби допомоги такої, вона мусила працювати. І я ріс сам по собі, і не було кому мене захистити, і в мене ще десь тоді таке було на серці, що я хотів захистити сироту. Треба просто прийняти цих дітей. Бо якщо, ну, не прийняти дітей, то все решта робити, воно вже не має ніякого значення. Площа цього будинку понад 250 метрів квадратних, каже начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ростислав Дрозд. Вони готові були переїхати з Лановецького району і вони хотіли, скажімо так, щоб ми розуміємо, що обласний центр все ж таки більше умови для навчання.
як і шкільного, так і позашкільного відвідування різноманітних секцій. Вони мають власний транспортний засіб, тобто вони можуть дітям мати можливість їх привозити їх до школи, привозити їх на різні заходи, які відбуваються в Тернополі, на секції. Коли в нас є кошти субвенції, ми також дивилися, де будинок, який би підходив, власне, підійшов. Адже, розумієте, такий великий будинок також не просто буде знайти з умовами, необхідними для родини. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. В Тернопільській області є близько тисячі дітей-сиріт, розповів Ростислав Дрозд. За його словами, в інтернатах зараз близько 80 дитячих будинків сімейного типу є 13. На цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30, а вже за мить в прямому ефірі «Тема дня». Не перемикайте.